наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо батько у нас є. Представники центрів розвитку народної творчості на Путильщині зустрічають за давнім українським звичаєм – піснею та запашним короваєм. Гостей з усієї України вітають жителі Нової Слободи. Далі екскурсія. У місцевому музеї відтворюють побут та звичаї горюнів. Етнографічної групи, свідчення про яку вперше зафіксовані у літописі 1591 року. Нащадки давнього народу сіверян зберігають неповторну мову та звичаї. Ми не могли не показати їм досвід роботи, об'єднання зусиль влади району, об'єднаної територіальної громади, управління культури і всіх структурних підрозділів у галузі культури, які є на Путильщині. Путильщина – це гордість не тільки нашого краю, це гордість всієї України. І сьогодні наші учасники наради ознайомляться з унікальними горюнськими піснями. Ми зараз знаходимося на музеї горюнської культури. Це перший на Лівобережній Україні етнографічний музей. Музей розташували у Новій Слободі, де й живуть горюни. За цією дерев'яною брамою – справжній історико-культурний скарб. Неповторна горюнська мова, пісні, посуд, предмети побуту, знаряддя праці. Майже все населення нашої громади – це горюни. Є декілька наших таких інтересних повірь, звідки вони прийшли. Це, як кажуть, що з Литви прийшли переселенці, які горювали там і прийшли сюди, і тут горюють. Друге таке є, що в монастирі люди жили, які також десь було їм погано жити, да, і теж горювали. Якщо взяти нашу громаду, то тут у нас і Нова Слобода, і Лінова, і Ширяєва якраз увійшли в нашу громаду. Тому для нас це близьке. Ви чуєте, от, мабуть, який тут говор, він своєобразний. Ми раді привітати всіх гостей, які к нам приїжджають. Ми готові показати все, що у нас є. У нас Путівля є, що показати. Путівля в районі. І раді, щоб слухи о нашому місті, о нашому районі розносились по всій Україні, щоб к нам більше гостей приїжджало. Тому що це дійсно у нас от, історична цінність велика всіх цих місць. От це один із тих музеїв, в яких ми зараз знаходимося, возле нього. Це теж з помощью, це було совместне рішення там, області, району, сільського совету участі, зроблено цей музей. Тому ми раді всім гостям. Гості – учасники Всеукраїнської наради директорів Центрів народної творчості на Сумщині вже третій день, який проводять у Путивлі. Путивля може сягнути далеко за тисячу років своїми історичними знаковими подіями, пам'ятниками. На сьогодні ми хочемо утримати цю розвиток спадщини Путильщини. Відроджуються монастирі, вже дуже привабливі, дуже багато приїздить з усієї України людей для того, щоб помолитись, дотронутись до цієї древньої релігії, релігіозних наших культурних цінностей. Ми працюємо зараз для створення наших етнічних музеїв. Один із цих ми бачимо – музей гарунської культури. У нас дуже багато проводилось розкопок. І зараз, в минулому році, учені проводили, знайшли арху, яка 2000 років до нашої ери завезена була з Турції. Тому що ми можемо розмовляти про те, що вже була Путильщина на той час така розвита, і була торгівля далеко за тисячі кілометрів з другими государствами. Є в історії і трагічні сторінки. Гостям показують дзвін скорботи, споруджений у пам'ять про закатованих у 1942 році жителів Нової Слободи. Оці всі найближчі вулиці були спалені, мирні мешканці були вбиті, знищені.
і спалені, розстріляні, заколоті штиками, не дивились ні на вік, ні на стать. Є тут і трьохмісячна дитинка, і трирічна дитинка, і 80-річна бабуся, і старі, і малі, і всі-всі-всі люди, яких от постигла така скорбна участь. Історія краю, його жителі, його культура зачаровують, говорять учасники всеукраїнської наради. Я сьогодні дуже приємно здивована якраз цією горюнською культурою, збереженням. Діточки співали, а я плакала, бо в мене така гордість за нашу державу, що ми зберігаємо, охороняємо і даємо розвиватися кожній людині, якою б вона мовою не розмовляла. Якби всі розмовляли мовою мистецтва, мабуть, не було б такої важкої ситуації, як зараз в нашій державі. Але міністерство робить те, що воно повинно робити. Є центри народної творчості, є люди, до яких міністерство повинно повертатися, і ми вже це робимо. Ми підтримуємо і фестивалі народної творчості, ми підтримуємо такі заходи, фінансово підтримуємо. Деякі заходи, які і фінансово, і організаційно-методично підтримуємо. Тому це добра справа. Із Нової Слободи гості рушають до Молчанського монастиря. Два відомих далеко за межами нашого рідної Сумщини монастиря. Один з них – Молчанський жіночий монастир, в якому ми, гості наші сьогодні перебувають. Монастир пов'язаний з багатьма видатними постатями, історичними подіями 15-го, 16-го, 17-го століть. І не випадково, що саме тут зберігається одна з найбільш шанованих духовних святинь Сумщини – Молчанська ікона Божої Матері, яка це унікальний список 18 століття ікони, яка була вперше явлена в 1405 році в Сафронівському монастирі в селі Нова Слобода. Сталося так, що ця ікона потім загинула під час пожежі, а цей список був збережений в родині священників і в 1995 році переданий до цього монастиря. Екскурсія Путильщиною завершує всеукраїнську нараду. Понад 30 представників центрів народної творчості працювали на базі обласного науково-методичного центру. Обговорювали проблеми, що виникають у регіонах, та напрацьовували спільні шляхи їх вирішення. Ми над цим працювали, плідно попрацювали, у нас є резолюція нашої наради. До нас приїжджали дуже багато цікавих спікерів. В нараді брали участь і представники Міністерства культури України. У нас був директор департаменту стратегічного планування, розвитку та євроінтеграції Ярослав Петроков. У нас була директор Українського центру культурних досліджень Ірина Френкель. У нас спікером була начальник управління регіонального розвитку, управління стратегічного планування Міністерства культури України Оксана Іонова. Тобто такий величезний загал, ми проговорили всі питання, які є нагальні, і ми це напрацювали і зробили резолюцію, щоб ми хотіли бачити, і яким ми бачимо майбутнє наших клубних закладів. Ми конструктивно працюємо. Перші два дні – це зазвичай робота, яка йде, йдуть наради. Ми обговорюємо питання кожного обласного центру народної творчості, які саме оберігають і зберігають народну творчість у регіонах. Якраз ту нематеріальну культурну спадщину, яку ми маємо зберегти для того, щоб мати свою самоідентифікацію. І ми обговорюємо питання, ми знаходимо конструктив, якісь інновації в роботі, ми робимо так, щоб це все працювало. Всеукраїнський захід для діячів культури проводять двічі на рік. Щоразу Рада директорів обирає новий регіон. На Сумщині нарада проходить вперше. Те, що сьогодні ми побачили, наприклад, музей горюнської культури тут, це, звісно, що це отой, ну, просто яскравий приклад, це той добрий приклад, гідний приклад, який мав би кожен перебрати і маленькі такі, чи більші музеї, чи менші музеї наших традиційних культур, маленьких чи більших етносів, які жили і залишали свої чудові культурні надбання на нашій землі, вони мали би бути не тільки збережені у музейному сенсі, мали бути досліджені,
досліджені, бо ми мало ще про себе знаємо, хто ми і звідки ми. Це дуже об'єднує, це дуже тішить, що і сіверська земля має такі чудові зразки збереження культурної спадщини, що є люди, які за це вболівають. Я, принаймні, найбільше тішуся тим, що відчув, що тут працює над цим, дуже багато працює влада. Тобто допомога влади, допомога тих людей, які є практиками, йдеться саме про центри народної творчості, і допомога громади, і все це спільно народжує такі чудові проекти, які мають гарні наслідки. Проєктне мислення є основою розвитку культурної галузі, говорять фахівці. І Сумщина має тут здобутки і напрацювання. Власне, сьогодні тут представлена вся Україна. Відповідно, є представники Міністерства культури. І от ми бачимо перші враження. Люди здивовані, що така невелика за територією область має так багато спадщини культурної. І це не тільки храми. Нам є що показати, це і музеї. І, власне, сьогодні от Путивський район також здивував наших гостей. Дивувати не втомлюються. Тож із монастиря гості рушають у Спадчанський ліс. Від Путивля древнього вітання, від спадчанських сосен та беріз. Щастя вам, здоров'я, процвітання, щиро зичить партизанський ліс. Вельми шановні гості, вас радо вітає партизанський загін на чолі з легендарним командиром Сидором Артемовичем Ковпаком та славетним комісаром Семеном Васильовичем Руднєвим. Вітаємо вас в Спадчанському лісі, колисці партизанського руху. На зустріч іде партизанський загін на чолі з Сидором Ковпаком. Ті, які поступають в наш партизанський загін, що ми повинні зробити? Накормити, обігріти, напоїти, баньку істопити. Давайте, дівчата! Далі оглядають музей партизанської слави та алею, де представлені зразки військової техніки минулого століття. Саме Сумщина, вона взагалі унікальна. Я, відверто кажучи, я вперше в Сумах. І тому саме місто, воно таке, знаєте, величаве. В нас, наприклад, у Вінниці немає такого простору, широких вулиць. Тут все так вільно дихає. Люди напрочуд доброзичливі. От ми відвідували художній музей, були у обласній філармонії, заняття в нас проводилися у конгрес-центрі. Тобто десь ми навіть білою заздрістю заздримо про те, що у них такі, у вас, верніше, такі прекрасні заклади культури і установи культури. Тому тільки було б бажання у працівників сфери культури розуміти те, що от вони мають велику можливість, мають умови для всього того, щоб дійсно пропагувати і відроджувати свої традиції. Щойно ми були в селі Нова Слобода, виграли люди грант, вони вже захищені, тому що популяризація буде постійно, там постійно будуть туристичні маршрути, вони створили гарний туристичний об'єкт. Ви знаєте, це було наскільки мило, наскільки це по-доброму, наскільки це по-справжньому, от саме обласний центр народної творчості і покликані робити все для того, щоб от відтворювати оті прадавні традиції. Ця вишивка, цей говір, ці всі експонати – це все наша автентика. Тому вона нас вертає і націлює нас на те, щоб ми просто не забували, з якого ми роду, і хто наші пращури, і що вони робили для того, щоб ми це все передавали з покоління в покоління. Це наша історія, це ми, українці. Минулого року до Путивля приїхали майже 100 тисяч туристів, розповідає директор заповідника. У нас є краєзнавчий музей, є пам'ятки археології, є музей партизанської слави, де ми з вами зараз знаходимось, є музей зброї та військової техніки, це теж він тут поряд у Спадчанському лісі, тут цілий комплекс інших пам'яток, тут також створюється музей в зв'язку з декомунізацією, парк тоталітарного періоду, де будуть виставлені зразки монументального мистецтва радянської доби.
І крім того, у минулому році ми створили в Новій Слободі музей горюнської культури. Горюни – це цікавий такий етнос, мікросубетнос, культура якого дуже давня, йде з часів Київської Росії, можливо, й давніших. І тому ми створили такий музей, який би репрезентував цю культурну спадщину. Перший у Східній Україні етнографічний музей «Звичаї і мова горюнів», величний Молчанський монастир, славна історія партизанського руху, саме такі потужні елементи мистецтва, культури та історії складають унікальну путивщину, а отже неповторну Сумщину.